Дивне місце під назвою «Школа» або «Як я провів півдня у сумці через плече». Будівля величезна. Величезна. Ну, я завжди думав, що наш будинок великий, але оцей перевершує все, що я коли-небудь бачив. Добре, не особливо багато, але все ж. Вау! Гігантський білий будинок із великими вхідними дверима і вежею. Майже як замок. Я глибоко вражений. Чи всі школи мають такий вигляд? Зараз мені стає дещо не по собі, тож мушу опанувати себе, щоб не вчепитися у кірені руки. «Зберися, Вінстоне!» – сичу сам до себе. «Тобі ж зрештою треба тут вразити кількох кіз. Заляканому котику-пестунчику це мало вдасться. Отож, струнко!» Рішуче напружу спину і зістрибую з кірених обім, прямо під ноги якійсь іншій дівчині, що заходить одночасно з нами. «Привіт, Кіро! Ти що, взялась з собою кішку?» «Привіт, Емілі! Ні, це собака!» «Що?» Та дівчина дивиться на Кіру, як цап на зорі. «Ну ж би, Емілі, це був жарт, звісно, що це кішка. Це ж видно. Точніше, Вінстон. Це чистокровний кіт шляхетного роду». Дівчина китає своєю покучерявленою світловолосою головою. «Кіро, до школи не можна брати жодних тварин. Можливо, в Україні такий сходить з рук, але тут точно ні». «Що ти там знаєш про Україну?» Коротко відказує Кіра, знову бере мене на руки і тупотить сходами вверх до вхідних дверей. «Гей, чому враз такий поганий настрій? Щойно ж Кіра так весело щебетала, а зараз я буквально можу нюхом відчути її злість. Нічого не розумію. Але, можливо, та Емілія також серед тих кіз, і Кіру трусить лише від її вигляду. У школі неймовірно багато дітей. Добре, я собі, звісно, так і уявляв, але побачити ці отари насправді – це щось геть інше. Тут аж кишить людом, але передусім, як же тут голосно. Якусь хвилю я боюся, що мене попухнуть мої чутливі вушка. Можливо, моя екскурсія була не такою вже й доброю ідеєю. Перш ніж можу довше про це поміркувати, лунає пронизливий дзвінок. Що це може означати? Це попереджувальний сигнал? Якщо так, про що? Кіра дещо міцніше притискає мене до себе. Ходімо, Вінстоне, зараз почнеться урок. Вона стає навколішки і бере кілька книжок зі своєї сумки через плече. Тоді піднімає мене вгору, садить мене до сумки та обережно застібає блискавку над моєю головою. «Гей, я більш нічого не бачу. Передусім, мене більш ніхто не бачить. А як мені тоді вразити хоча б одну однісіньку козу?» Я гучно протестую, хоча я й не вмію гавкати, але коли починаю сичати і скімлити, то все не так і зле. Кіра трішечки привідкриває сумку і заглядає всередину. «Вінстоне, ти ж обіцяв добре поводитися. Отож припини. Я ж засовую тебе у сумку тільки для того, щоб ти відразу не вилетів звідти. На наступній перерві я тебе знову витягну. Обіцяю». «Ну добре, їй видніше. Зрештою, вона проводить тут кожен день. Припиняю скімлити, змикаю очі. Очевидь, Кіра знову підвелася і несе мене сходами вверх, у будь-якому разі добряче погойдує мною. Але більше вже не так голосно. Або ті діти трохи вспокоїлися, або я просто не дуже добре чую через матеріал сумки. Здається, Кіра зупинилася, погойдування припиняється, і сумка відставляється на підлогу. Гадаю, що зараз сунуться крісла, тоді ляскають двері. «Доброго ранку, 7В!» Однозначно, це голос дорослої жінки. «Доброго ранку, пані Ветштайн!» – відповідає цілий хор. «Сідайте!» Знову совання крісел. Здається, чиєсь крісло аж надто наближається до мене. У кожному разі отримую штовхана, і сумка хитається. «Допоможіть!» Сподіваюся, Кіра добре мене пильнує. «На минулому уроці ми проходили непряму мову і умовний спосіб. Кіро, поясни нам, будь ласка, коли ми використовуємо умовний спосіб конюктив 2?» Кіра прокашлюється. Вона хвилюється. Я точно це відчуваю. «Кон'юнктив 2 я використовую, коли щось уявляю, чи хочу чогось наразі неможливого». «Дуже добре. Леоні, можеш придумати якийсь приклад?» «М'яу! Леоні! Це найпевніша та головна коза. Я залюбки зараз вистрибнув би з сумки і показав би їй. Але оскільки я дав їй своє святе, чесне, котяче слово добре поводитися, беру себе в лапи і тільки трохи муркочу». «Залюбки, пані Ветштайн.
«Гетте кіра гельт? Цьоге зізі шпернюфтіш ан?» Якби у Кіри були гроші, вона пристойніше одягалася. Цілий клас вибухає розкотистим реготом. «Уф, яка безсоромність! І я не можу втрутитися! Хай мені хвоста вискубуть!» «Ц, діти, заспокойтеся!» – свариться пані Ветштайн. «Марно, бо більшість дітей і далі сміється. Тільки Кіра геть німіє. Якийсь грюкіт. Здається, пані Ветштайн стукнула долонею по столу. «Леоні Вайнхерт, що це має означати?» «Більше не хочу чути такого від тебе. Так не поводяться зі своїми однокласниками». «Вибачте, пані Ветштайн, це був просто перший приклад, який спав мені на думку», запевняє невинним голосом та огидна Леоні. «Перепросися не переді мною, а перед Кірою», закликає її вчителька. «Ой, вибач, будь ласка, Кіра, таке більше не повториться». Та голос видає, що це чистісінька брехня. Якщо я й навчився чогось за всі 3 роки буття домашньої тварини, то це зважати на тон голосу людини. Бо, на жаль, люди часто не думають те, що кажуть, або не кажуть те, що думають. Проте звучання голосу майже завжди видає їх справжні думки. І голос Леоні саме видає мені, що вона має стосовно Кіри ще злісніші наміри. Решта уроку спливає непомітно. Коли я саме починаю придрімувати, знову дзеленчить дзвінок. Сподіваюся, що зараз я вже нарешті можу вибратися з цієї дурної сумки. І справді, рвучки порохи з боку, і Кіра відкриває мою в'язницю. «Так, Вінстоне, зараз у нас буде біологія з паном Преторіусом. Він справді милий, і я вже видумала собі суперову історію. Чому мені треба було тебе терміново взяти з собою? Бо довго сидіти у сумці – це нудно, чи не так?» Вона погладжує мене по голові, відкриває сумку ширше і виймає мене. «Нарешті свобода! Няв!» «Ей, клас! Звідки це вона взялася?» Біля Кіри, біля мене навколішки стає якийсь хлопець із величезними окулярами. «Це Вінстон. Він живе у мене. Я подумала якось взяти його з собою. Якраз нам до теми, яку ми зараз проходимо». «Га, з біології?» «Звісно, з біології», пояснює Кіра з глибоким переконливим тоном. Хлопець чухає голову. «Але зараз у нас безхребетні, душові черв'яки і всяке таке. Що спільного цієї кішки і душового черв'яка? Не розумію». «Томи, просто дочекайся, тоді й довідаєшся». «Що він довідається?» Надто знайомий голос втручається у розмову цих двох. «Леоні, нарешті я вже бачу ту дівчину, а не тільки чую прискання її отрутою. Вона десь такого ж зросту, як і Кіра, з дещо коротшим, злегка підкрученим волоссям. Коли Леоні помічає мене, то хапає ротом повітря». «Гей, це твоя кішка?» Кіра киває. «Так, моя. Точніше, мій. Вінстон – чистокровний кіт дуже шляхетного роду. Я подумала, що могла б сьогодні продемонструвати всім, що їй дуже рухливі хребетні». «Чистокровний кіт шляхетного роду? Ха! Де б ти його взяла? Чи ти його вкрала?» «Няв!» Рвучко стрибаю на стіл, що стоїть біля Кіри, і гордо витягую голову в повітря. Звідси помічаю, що приміщення, у якому ми перебуваємо, досить велике і обставлене багатьма невеликими столами і кріслами. Отже, ось як виглядає кімната, у якій діти навчаються писати і читати. Цікаво. «Ох, привіт! А ти тут звідки?» У цей момент в класі з'являється якийсь дорослий чоловік. «Доброго ранку, пане Преторіусе», – затинається Кіра. «Це Вінстон. Я взяла його з собою, аби показати, що дуже рухливими є не тільки душові черв'яки». Вона сором'язливо посміхається, чоловік усміхається. «Я не так уже й добре розуміюся на дощових черв'яках і біології, але навіть для моїх котячих вух це звучить як тупа відмовка. Сподіваюся, пан Преторіус іме цьому віру, і я зможу залишитися тут. Аж такої враженої Леоні ще не видається. Гадаю, мені треба ще трішечки над цим потрудитися». «Кіро, хоча це й дивний задум, але непоганий. Можливо, після останнього тесту ви справді заслужили один урок із живим наочним матеріалом». «Наочним матеріалом? Ага, мене звати Вінстон Черчилль, і ніякий я не матеріал. Тож, ходи зі своєю кішкою наперед, Кіро». Кіра почухає мене за вухами і схиляється наді мною. «Бачиш, шепоче вона мені, я ж тобі казала, той Преторіус справді дуже люб'язний». Вона йде зі мною наперед і садить мене на стіл, за яким стоїть її вчитель. «Дякую, Кіро. Так, любий 7В.
Після того, як ми на кількох минулих уроках досить детально вивчали безхребетних тварин, Кіра принесла нам хребетну тварину, а саме її кішку. Гарний екземпляр. Кіра, не хочеш розказати нам щось про свого маленького друга? Кіра киває. Так, отже, це Вінстон Черчилль, це кіт, британський короткошерстий. Як можна зрозуміти з імені, ця порода походить з Англії. Її розводять вже понад 100 років, отож Вінстон дуже шляхетного роду. Ну та не вихваляйся вже так, вигукує навперебій Леоні. Точно, погоджується з неї та дівчина, яку ми зустріли зранку. Емілія чи як її там? Очевидно, вона з фан-клубу Леоні. Зараз втручається той хлопець в окулярах. Ну, я вважаю, що це дуже цікаво. Це ж класно, що Вінстон тут. Я люблю котів. Так, Томе, я теж. Погоджується з ним пан Преторіус. І оскільки все так склалося, запитаю вас, чи хтось знає, як давно людина приручила котів. Мовчанка. Навіть та наймудріша Леоні нічого не каже. Людина приручила котів приблизно понад 10 тисяч років тому, пояснює Преторіус. Уже давненько, геш? На мою думку, його правда, хоча й не розуміюся на людському часі, але 10 тисяч років це звучить, як ще за царя Гороха. Гадаю, через 10 тисяч років я вже давно сидітиму на якійсь хмарині у котячому небі. Найстарішим знайденим кісткам котячих предків вже 30 мільйонів років. Отож, твій Вінстон досить давнього роду, до певної міри древнього, розповідає Преторіус. Зголошується якась дівчина. А нам можна погладити Вінстона? Так, так, прошу. Кіро, можна нам його погладити? Кіра киває. А, звісно, але можливо по одному і по черзі, щоб Вінстон не перелякався. Одразу ж утворюється черга з цікавих дівчат і хлопців. Гррр, зазвичай це взагалі не про мене. Але якщо це допоможе Кірі знайти тут нових друзів, то я залюбки себе пожертвую. І Кіра справді має такий вигляд, наче від початку року підросла на кілька сантиметрів. Дуже добре. Мій план працює. Отож, я терпляче сиджу навпочепки на столі, поки мене один за одним почухують чужі діти. Враз переді мною стає Леоні і простягає до мене долоню. І мені геть неприємно. Не можу уявити, щоб вона хотіла просто гарненько мене погладити. До того ж, її обличчя видає, що вона неймовірно злиться через таку увагу прикуту зараз до Кіри. Але байдуже, хай вже гладить. Ну що поганого вже тут можна утнути? Не встигла Леоні мене й торкнутися, як одразу відсмикнула свою долоню, наче її вдарило струмом, а тоді починає задихатися. «Допоможіть!» – драматично крекче вона. «Допоможіть! Я не маю чим дихати!» Дівчина похитується назад і опускається прямо в обійми цілком здивованого пана Преторіуса. «О, Боже, швидко, Кіро, ховай свого кота!» – вигукує він. «Боюся, у бідної Леоні стався анафілактичний шок. Хутко!» Кірі треба хвильку, щоб здолати шокове заціпніння, тоді вона хапає мене і мчить до своєї парти. За якихось 2 секунди я цілком спантеличений сиджу знову у тій темній сумці. Хто чи що там є тим анафілактичним шоком? А свербіж на кінчику мого хвоста підказує мені, що ті Леоні і наполовину не так зле, як вона щойно стверджувала. А кінчик мого хвоста не помиляється ніколи. Іноді твоє життя змінює один день, і спершу ти цього й не помічаєш. Коли ми повертаємося додому, перед дверима припаркована поліцейська машина. Святі небеса! Можливо, супроводжувати Кіру до школи було не найкращою ідеєю. Але через це відразу ж звертатися до поліції – це все ж певна надмірність. Зрештою, ми нічого не зробили. І якщо б та дурна Леоні не була такою відмінною актрисою, то мій перший день у школі минув би цілком розслаблено. Натомість я мав сумнівне задоволення одразу ж познайомитися із дирекцією Вільгельмінської гімназії, пані Трояндолист. Але якщо її прізвище звучить так ніжно і квітково, то насправді це жінка з чіткою позицією. І у нашому випадку вона звучала так – жодних домашніх тварин у школі. Думаю, якби пан Преторіус просто не запевнив, що Кіра мала його дозвіл на таке видовище, то в кімнаті директорки вирувала б справжня буря. А так це був тільки сильніший бриз, що трохи нас тут обдув. Недобре, але стерпно. У будь-якому разі у мене склалося таке враження. Але ось тут стоїть поліція. Лайно.
Що ж ми робитимемо? Чи Кірі краще було б знову заховати мене у сумку? По телевізору поліція частенько забирає людей і закриває їх у в'язниці. З котами вони теж таке роблять? Чи вони завезуть мене просто до притулку для тварин? Помічаю, як шалено б'ється моє серце. Тільки не до притулку. Там точно немає такого гарного містечка, як моя канапа у вітальні. Щоправда, на Гохалеї ми живемо не самі. Можливо, вони не до нас, а до пані фон Безевіц на поверх вище від нас. Якщо вони візьмуть її, мені б це не занадто заважало. Та стара Безевіц взагалі не любить котів, а мене й поготів. Завжди твердить, що чорні коти приносять нещастя, і що є якийсь зв'язок між тим, чи я біжу коридором зліва направо, чи справа наліво. Геть ку-ку та стара. Її та поліція може спокійно ненадовго посадити. Знаю, це підло. Але ця думка дещо заспокоює мене. І я знову напіврозслаблено поряд із Кірою трюхою сходами вгору до нашої квартири. Перш ніж ми встигаємо підійти до вхідних дверей, вони відчиняються самі собою і звідти виходять «Мяу!» Двоє поліцейських. Від жаху застрибую Кірі на руки. Імовірно, це не особливо мудро, бо тут вони, звісно, відразу мене побачать, але по-іншому не можу. Кіра, здається, теж налякалася, побачивши тих чоловіків. Чую, що її серце б'ється майже так само швидко, як і моє. «Добрий день!» Вітаються з нею обидва чоловіки. Імовірно, тепер вони попросять Кіру видати їм без опору кота, тобто мене. А потім «Буваємо, моя люба, батьківщину!» І я вже завбачливо чіпляюся до Кіриного пуловеру. «Привіт!» – відказує Кір. «Ви хіба мене шукаєте?» «Ні, ми шукаємо твого кота». «Ах, я знав! Допоможіть! Вони ув'язнять мене через небезпечне вторгнення на урок. Я більше ніколи не побачу своєї улюбленої канапи». Цієї миті обидва полісмени вибухають реготом. «Що тут, перепрошую, смішно?» Вище цих двох чоловіків врешті припиняє сміятися і прокашлюється. «Ні-ні, невеликий жарт. Ми нікого не шукаємо. Ми мали тільки кілька запитань до пані Коваленко». Кіра здригається. «Ох, це ж моя мама». Ті поліцейські трохи вагаються, наче хотіли щось на це сказати. Але облишаються і натомість прощаються. Дуже дивна сцена. Анна стоїть у коридорі квартири і вже чекає на нас. «Кіро, он ти де? Мені щойно телефонували з твоєї школи, і це був аж ніяк не радісний дзвінок. Як це тобі спала на думку така божевільна ідея потягти Вінстона з собою до школи?» «Але, мамо, все було зовсім не так», – захищається Кіра. «Це Вінстон конче хотів йти зі мною». Анна обурено пирхе. «Скажи, ну, ти що мене за дурну маєш чи як? Це була не твоя ідея, а кота?» Та дівчина серйозно захворіла. «Мені залишається тільки сподіватися, що нас не звалиться ще більше клопотів. Це останнє, чого мені зараз треба». Зараз же пирхає Кіра. «Думаю, та тупа Леоні взагалі не хвора. Вона тільки вдала, щоб мене позлити. Усі решта вважали, що Вінстон чудовий. Це був класний задум». «Що там думають твої однокласники? Мене не цікавить. Мене тільки цікавить, що думає твоя директорка. А вона була геть не в захваті від цього задуму». Анин голос дрижить. Вона справді розлючена. «Ну, зрозуміло. Тобі байдуже до моїх однокласників. Тебе ж не хвилює, чи знайду я друзів у тій новій школі. Головне, щоб ти мала спокій. Мої проблеми тебе не цікавлять». На останніх словах Кіра починає плакати. Враз я почуваюся дуже-дуже погано. Це ж справді була моя ідея. «Але ж це не так, геть золоце. Якщо в тебе є якась проблема, ти можеш поділитися нею зі мною. Ти ж знаєш, ми ж довіряємо одна одній. Ти вже забула?» «Ні, не забула. Але думаю, що це ти забула. Бо чому ти не розказуєш мені про свої клопоти з поліцією?» Анна здригається. «Це не те, що має якось обходити дітей». «Ах, раптом я знову стала маленькою дівчинкою, а? Ти така паршива!» З цими словами Кіра різко обертається і знову вилітає з квартири. Перш ніж вона встигає грюкнути дверима, я біжу за нею. Я ж наламав дров, то триматимуся за неї. Це справа честі, навіть якщо й немає жодного уявлення, куди вона взагалі прямує. Очевидно, вона й сама не знає. У будь-якому разі, внизу на вулиці вона спершу нерішуче стовбичить і витріщається то вниз, то вгору. Так триває певний час, поки я вирішую взяти ініціативу в свої руки. Бо ще до завтра тут стоятимемо. Голосно сичу. «Агов! Кіро! Земля, земля! Ти де там?» «От лайно, Вінстоне, не знаю, що мені тепер робити. Знову йти нагору я не хочу.
але й не маю поняття, куди мені податися. Я ще взагалі не орієнтуюся в цій місцевості. Та й друзів тут у мене нема. Що за дурний день? Слушна думка. Досі цей день був справді дурним. А стояти тут, як вкопана, це ще дурніше. Трюхаю в напрямку заднього двору. Сьогодні вже так багато всього пішло шкереберть, тож може і відразу навідати моїх непривітних дружків. Можливо, це навіє Кірі інші думки. Врешті вона любить котів. І гірше, може, цей день не стане. Та й не може. Оте може. Бо ж завжди стає гірше. Я ще не дійшов до сміттєвих баків, як мені дорогу заступає той товстий тигр на ім'я Шип. Привіт, дупасики! Сам пан Катній Кіт. Яка честь! І шкириться від вуха до вуха, або точніше, він би гарантовано так шкірився, якщо б для кота таке було можливо. Добре чую це з його насмішкуватого тону. Думав, ми тебе більше тут ніколи й не побачимо. А це чому ти так подумав? Поводжусь якомога самовпевніше. Ха, навіть не знаю, чому я так подумав. Хвилину, дай-но поміркую. Можливо, бо ми не пасуємо до твоїх вищих кіл? Або ні, не те. Тепер вже точно. Я думав, що ти більше не знайдеш дороги сюди у задній двір. Без того твого повідця. Це ж була справді гарна деталь. І така блискуча. І пирське. Ха-ха, дуже дотепно. Звісно, я знайду той двір. Зрештою, я бачу його щодня зі свого вікна. Знервовано відказую я. Усе як завжди. Про всяк випадок маєш під боком свою хазяйчку. Ти впевнений, що ти не собака? Грррр, така необґрунтована безсоромність. Я б залюбки зараз спекався Шипа якоюсь неймовірно дотепною відповіддю. Але, на жаль, жодне не спадає мені на думку. Де ж мій гострий язик, коли він мені потрібен? Поміж тим припленталася Юдета. Пречудово. Це буде моїм новим хобі – мати дурнуватий вигляд у присутності красивої кішки. Ах, поглянь, ну, прем'єр-міністр. Хіба це не візит високого рівня? І то вже вдруге впродовж кількох днів? Клас! Привіт, Одето. Хотів лише чекнути, що тут у вас утвориться. Намагаюся відповісти підкреслено недбало. Одета хилить голову на бік. Чекнути? Утвориться? Звідки в тебе такі слівця? Вони ж зовсім не пасують такому манірному типу, як ти. Хочеш, певно, розтопити тут лід? Фу, як не круто. Чому заради всього святого вона, власне кажучи, така непривітна зі мною, чорт забирай? І чому заради всього святого мене це так турбує? Могло б бути байдуже якої думки про мене та приблудна дворова кішка. Але, на жаль, це не так. Навпаки. Насмішка Одети боляче зачіпає мене заживе. Знічено дивлюся у землю, моя спроба козирнути тут, як зовсім розслаблений кіт-джентльмен сіла маком. Я тільки хотів глянути, як у вас тут справи, захищаю свій візит. Тобто ми ж зрештою сусіди, то можна і заглянути на хвильку. Одета критично оглядає мене. Так, можна. Досі тебе ж навіть не цікавило, як у нас тут справи. Я завжди бачу, як ти сидиш на своєму вікні і дивишся на нас зверху вниз. І це я зараз не тільки буквально. Ні-ні, я ж знаю, що ти про нас думаєш. Прочитала у твоєму погляді. Ти вважаєш себе дещо кращим тільки тому, що живеш зі своїм професором там зверху. І у вас навіть є кухарка, що подає тобі все на блюдечку. Тепер я ошелешений. Звідки Одета знає? Вочевидь, вона помічає моє здивування, бо відразу налягає. Зараз викрою тобі дещо. Твоя гарна Ольга куховарила не тільки для тебе. Ні. Завжди, коли залишалися якісь рештки, вона приходила у двір і давала ще щось нам. Смакота невимовна. Мені найліпше смакувала куряча печінка з петрушкою. Просто Марія. Прошу. Ольга згодовувала мою печінку дружкам у дворі? Ти остовпів, правда? І уяви, що вона завжди казала, коли приходила. Вона казала, що їй приносило б значно більше задоволення годувати для нас, аніж для тебе. Бо ми вміємо цінувати їжу, а ти геть розбалований. Не збагну. То Ольга таке про мене говорила? Біль у грудях зараз у сотню разів гірше, аніж той, коли я відчував перед цим.
Ні. Точніше, зараз мене болить не тільки в грудях, а всюди. Похитуюсь набік, наче мене хтось добряче стосунув. Але Одетта немилосердно провадить далі. Такого церемонного, пихатого кота, як ти, я тут гарантовано не очікувала. Найкраще, якщо ти знову щезнеш. Я збираюся на силі, щоб поглянути Одетті в очі якомога твердіше. Мені це важко вдається, але так треба. Я й так не планував тут надовго залишатися. Якось тут досить важке повітря. Па! Тоді розвертаюся і біжу з піднятою головою далі. Зачекай, Вінстон, куди це ти враз так женеш? Кіра йде слідом за мною. Звісно, вона взагалі не зрозуміла, що зі мною щойно сталося щось жахливе. Жалісно ньовкочу, і вона нахиляється до мене. Біднятко, щось не так. У тебе враз такий жахливий вигляд. Кіра почухує мою шию, її ласкавість дуже мені до вподоби. Дурнувата Ольга. Ти не єдина люб'язна людина на світі. Знайду собі іншого двоного для пригортань. Точніше, ти й не була люб'язна, якщо й не з'ясувалася. Зрадниця. Сьогодні якось не наш день, га? Пропоную зараз розвідати разом цей квартал і витиснути з нього все. Може, натрапимо на якесь морозиво, і коли проходитимо повз рибну крамницю, отримаєш величезного селедця. Обіцяю. Гаразд, звучить не так і погано. І Кіра, звісно, цілком права. Треба спробувати зробити щось із такого зіпсованого дня. Якщо при цьому ще й вимальовується великий оселедець, то ще краще. Кіра трохи розглядається і рішуче крокує вулицею вниз. Чи вона сподівається знайти там рибну крамницю? З інтересом і значно кращим настроєм трюхає за нею. Якась прогулянка з людиною все ж тішить серце. Передусім, якщо мені не треба начіпляти повіця. Відчуття втіхи від цього дня, щоправда, триває недовго. Бо ми не пройшли хвилини, як мені на носа щось крапає. Гей, що це? Ох, ні, зараз ще й дощ почнеться. От лайно, свариться Кіра. Ах, то це дощ, цікаво, але й непрактично. Вода зверху, то ми змокнемо. Як кіт я такого взагалі не люблю. Дощ посилюється. Там здалеку починає гриміти, я б залюбки одразу повернувся і побіг додому. На жаль, я точно не знаю, де цей наш будинок. Боюся, Шип був правий, вміння орієнтуватися у мене не найкраще. Ходімо, Вінсоне, мусимо підшукати собі якийсь сховок. Кличе Кіра і жене вперед. Біжу за нею, тим часом лє якийсь з відра, і я помічаю, як поступово намокає моя шерсть. Он там, попереду, хатинка на будові, ходімо. Кіра віднайшлась якусь невелику хатку, що стоїть на майданчику з величезними машинами і котлованом. Вона відчинена з боку фасаду, тож можемо без проблем стати під її дашок, що ми й робимо. Я розглядаюся і помічаю поряд велику круглу котушку, на яку намотано світлий блискучий кабель. Що це може бути? Такого я ще зроду не бачив. Штукована десь заввишки, як лавка у парку, тому Кіра просто сідає собі на неї, а тоді бере на коліна мене. Ми змоклі, як хлющі. Тремтячи і мерзнучи, сидимо там навпочепки і чекаємо, коли припиниться дощ. На жаль, він не припиняється. Натомість щоразу ближче чуємо гуркіт грому. Я казав раніше, що це дурний день. Виправлююся, він жахливий. Спершу ті клопоти у школі, тоді та катастрофа з Одетою, а зараз ще той дощ. Ліпше мене б тут не було. Ах, ліпше я б уже був кимось іншим, кимось геть іншим. Головне, більше не Вінстоном Черчиллем, що мешкає з професором Гегедорном. Кіра проводить долонями по моїй мокрій шерсті. Вінстоне, я справді тішуся, що ти є, зітхає вона і почухає мене далі. Тобто без тебе у мене взагалі не було б жодного друга. Ти ж сам бачив сьогодні в школі, вони геть зухвало поводяться зі мною. Ах, іноді я б хотіла бути кимось іншим, кимось зовсім іншим. Головне, більше не Кірою Коваленко. Тієї миті прямо над нами мерехтнуло неймовірно яскраве світло. А тоді мене струсунуло. І то так безпосередньо і сильно, що я спершу геть не розумію, звідки це взагалі. Цей струс по-справжньому підіймає Кіру і мене у повітря і термосить нами від голови до ніг. А тоді шпурляє нас на землю. Довкола реве й гримить, трясеться земля. А тоді знову темно. Темно хоч в око стрель, і зовсім тихо. Це я щойно помер? Є речі, яких взагалі немає. Чи все ж таки є? Ні, я не помер. Але попри це щось зовсім по-іншому. Геть по-іншому.
Коли знову розплющу очі, світ довкола мене має цілком інший вигляд. Він такий кольоровий. Точно. Світ раптом справді барвистий. Видається, наче додалося кілька кольорів, яких раніше не було. Окрім того, все чіткіше. Враз я розрізняю деталі, які мені ще ніколи не впадали у вічі. Прямо біля мене на землі повзе маленький жучок. Він якогось цілком нового для мене кольору. А на спині у нього багато чорних цяток. Неймовірно. Що ж трапилося? Я підіймаюся і отряхуюся. Тобто хочу отряхнутися. Але коли починаю геть жахливо коливатися, відразу перестаю. Так ніби більше не володію своїм тілом. І коли роззираюся зараз, то знаю чому. Раптом я став шалено великим, тобто довгим. Ураз моя голова мусить витати високо над землею, це запаморочливе відчуття. До запаморочення, до речі, підходить також те, що у мене страшенно болить голова. Хочу нявкнути, але мій писок видає якийсь звук, що змушує мене здригнутися. Щойно я чітко сказав «Ауа! Ауа! А-у-а!» Слово! Людське слово! Відколи це я вмію розмовляти? Прямо піді мною чую дуже жалісливе нявкання. Дивлюся вниз і бачу якусь чорну кішку, що розпростягнулася біля тієї кутушки і звивається туди-сюди. Дивно, та чорна кішка видається мені дуже знайомою. Вона дуже схожа на... Я дивлюся туди ще раз. Справді, вона дуже схожа на мене. І то, як дві краплі води, на землі переді мною лежить Вінстон Черчилль. Без сумніву. Мені поза спину сипнуло морозом. Повільно починаю здогадуватися, що той удар блискавки найпевніше спричинив просто страшенний хаос. Якщо там лежить унизу Вінстон, то я тоді... Але ні, та це просто неможливо. Та це просто немислимо. Збираюся на силі і сторожко розглядаю себе знизу. Справді, сині джинси, кросівки до щиколотки, колір яких, щоправда, помічаю аж тепер, дуже яскраві, найімовірніше рожеві. Я знаю це взуття, воно кірене. Тож піднімаю свою передню ліву ногу і розглядаю свою лапу. Глухий номер. Там, де щойно ще була лапа, зараз долоня. Святі сардини волії! Я перетворився на людину, і то не в яку-небудь, а в Кіру. Вінстоне, що таке, що сталося? Кіра. Однозначно Кірин голос. Але звідки він долинає? Я ж Кіра, і я нічого не казав. Я ж все ще безмовний. Егей, Вінстоне, ти мене чуєш? Оскільки єдина жива істота поблизу мене, це кіт біля моїх ніг. Саме він, мабуть, і говорить зі мною. Отож, певним чином зі мною розмовляє Вінстон. Вінстон розмовляє з Вінстоном. Оце так поворот. У голові гуде ще голосніше. Мені краще було б відповісти, але від самої думки про мою здатність тепер говорити мене проймає страх. Сміливіше! Намагаюся заспокоїти себе і прокашлююся. Я тут зверху. Кішка здивовано дивиться вгору. Це ти, Вінстоне? Чую її запитання. Справді, я однозначно її чую, і це звучить як Кірин голос, щоправда, кішка ані нявкала, а нічого не казала. Вочевидь, я чую її голос у своїй голові. Це, направду, занадто для мене, до всього ж, коли треба стояти на двох ногах. Сідаю на землю. Ти щось казав? Хочу дізнатися у кота, схожого на Вінстон. Ну, тобто, справді щось сказав? Кіт наближається і розглядає мене. Не маю уявлень, я така спантеличена. Це я говорю? Якесь не те відчуття? Гадаю, я раніше думаю. Точно, це так. Я чую Кірин голос у своїй голові, бо я чую її думки. Заради Бога, великий котячий Боже, якщо ти є, що це ти з нами накоїв? І передусім, чому? Чи це працює? І навпаки, дивлюся на кота і думаю. Ти мене зараз чуєш? Так, я теж тебе чую. Швидко долинає відповідь. Захопливо. Я можу подумки спілкуватися із котом, що схожий на Вінстона і має Кірин голос. Тож нам треба вникнути у суть. Хто ти? Хочу дізнатися у кішки, хоча, власне, можу вже здогадатися про відповідь. Гадаю, я Кіра. Щоправда, я щойно з'ясувала, що я більше не у подобі Кіри, а Вінстона. У мене теж саме. Ну, так, власне, навпаки.
Отож, я Вінстон, але у подобі Кіри. Це ж божевілля, ми що, помінялися? Я киваю. Схоже на те. Але чому? Не маю уявлення, але це точно якось пов'язано з тим яскравим світлом і ударом, що нас струсунув, припускаю я. Ти маєш на увазі блискавку? Допитується Кіра, що криється тепер у старому Вінстоні. А це була блискавка? Думаю, так, ми ж потрапили під грозу. Те яскраве світло, той потужний струс. Я б сказала, що нас вразила блискавка. Це диво, що ми це пережили. Ймовірно, вона права. Це диво. Щоправда, я пережив це не у своєму старому тілі. Досі цього не збагну. Як таке взагалі можливо? Може, це пов'язано із моїм бажанням? Розмірковує Кіра. Ага, яким бажанням? Ну, так, перед ударом блискавки я хотіла б бути кимось іншим. Точно, пригадую. Ти сказала це. Цікаво, що я прямо перед цим теж подумав про те саме. Ми зітхаємо, і то водночас. Ну, констатує Кіра, то, мабуть, наше бажання здійснилося, і ми помінялися одне з одним. Зараз я – це ти, а ти – це я. Кіра – це Вінстон, і Вінстон – це Кіра. О, люди, який хаос! І тут вона цілком права. Заради моїх вусиків, яких я більше не маю. Це прокляте лайно. Коли ми знову приходимо на Гохалеї, я залився потом. Ніколи б не подумав, що біг на двох ногах – це так напружливо. Щойно я добре не придивлюся, куди мені ступати, то вже починаю погойдуватися. Ще не можу звикнути до своїх нових розмірів тіла. На щастя, коли ми повертаємось додому, нема ані Анни, ані Вернера. Ми точно маємо досить чудернацький вигляд. І останнє, що мені треба, це допитування людей, з якими мені треба було б розмовляти. Та й Кіра не зовсім задоволена своєю новою подобою. Зайшовши до квартири, вона падає у мій кошечок і розпластується там. Вінстоне, цей обмін – це якась катастрофа. Ми неодмінно мусимо знову помінятися, якомога швидше, чесно. Я ж не можу до кінця своїх днів залишатися кішкою. Ха, я б теж залюбки якомога швидше став чотирилапим. Погоджуюся з нею. Тільки питання, як нам це зробити? Маю погане передчуття, що це не так просто. Може, нас знову має вразити блискавка, і ми знову маємо захотіти, щоб усе було по-старому? Пропонує Кір. Я хитаю головою. Щоб у нас ще раз влучила блискавка? І це так просто? І взагалі ми ж не знаємо, як це насправді сталося. Чи це пов'язано з ударом блискавки? Жодного уявлення. Чи ти вже коли-небудь десь чула про людей, яких вразила блискавка, і які потім ставали кимось іншим? Кіра помахує хвостом туди-сюди і безрадісно нявкає. Ні, не чула. Та якщо б мені хтось раніше розповів, що таке можливо, я б подумала, що він божевільний. Ну от, бачиш, те, що з нами сталося, очевидно, ненормально. І я вірю, поки ми не довідаємося, чому застрягли у неправильних тілах, не матимемо жодних шансів вибратися звідти. Кіра якось дивно сопе. Гей, все гаразд? Допитуюся. Ні, зовсім ні. Я б краще завила, але навіть цього я... Кіт, я зараз не можу. Це просто жахливо. Боюся, що Кіра права. Це справді жахливо. І точно буде ще жахливіше, коли мені доведеться перший раз спілкуватися з Анною, і вона думатиме, що я Кіра. Що я їй тоді скажу? Що зазвичай кажуть 12-річні своїм матерям? Окей, я кілька разів чув їхні розмови. Проте через це вважати себе експертом я ще точно не можу. Сварку, яку вони обидві затіяли сьогодні в обід, я з усією впевненістю на двох ногах не вистою. В кожному разі не без падінь поміж тим. Ой-ой, потайки, дуже сподіваюся прокинутися завтра зранку і з'ясувати, що усе це було лише поганим сном.